Разом, не дивлячись ні на що, ми все-таки створили Опішнянську об'єднану громаду. А разом з нашою командою ми зробимо її прикладом не лише для Полтавщини, а для всієї України. Опішнянська громада стає усе привабливішою, в якій хочеться жити та залишатися молоді. У нас є стратегічний план розвитку, за яким підтримуватимуться медичні та освітні заклади, розвиток туристичного потенціалу. Маємо всі умови, аби стати прикладом для інших громад. З утворенням Опішнянської територіальної громади було відремонтовано дорогу по вулиці Партизанській та проводиться щебіювання по різних вулицях. У Новій Раді ми продовжуємо розбудовувати і надалі нашу громаду. В Опішнянській громаді ремонтують дороги та займаються благоустроєм. В новоприєднаних селах будемо вирішувати важливі питання транспортного сполучення та стану доріг. Команда Різника зробить нашу громаду квітучою та ще сильнішою. В Опішнянській ОТГ діє програма «Громада без околиць», коли жителі віддалених сел мають сполучення з центром. У команді Миколи Різника будемо працювати над тим, щоб громада ставала ще комфортнішою для всіх її мешканців. Вулиця Соборна, як візитівка громади, стала сучасною, з новими тротуарними доріжками та відремонтованою дорогою. У нас працює безпечна громада, щебенуються вулиці, сортується сміття. Зроблено багато, а з командою Миколи Різника зробимо ще більше. Ми розпочали реконструкцію скверу на Свято-Михайлівській вулиці. Різницю до і те, що ми бачимо зараз, відчутно зразу. І це лише початок. Зробимо ще більше. Опішнянська громада вже стала взірцем ефективного управління. Подальший її розвиток залежатиме від згуртованої роботи в Раді. Тільки ефективна команда депутатів Миколи Різника зможе і надалі робити її передовою в усіх напрямках. Ми вибрали Опішнянську громаду, зробили її самодостатньою. Ремонтуються садочки, школи, зроблено сучасний парк, ремонтуються дороги та багато іншого. Тепер ми зробимо її ще успішнішою та зручною для кожного жителя. У Малих Будищах вперше з'явилося вуличне освітлення та дорога з твердим покриттям там, де раніше її не було. Лише з командою однодумців, які будуть підтримувати, а не саботувати роботу Ради, будуть втілюватися в життя нові важливі проекти. Ми маємо відремонтовану дорогу та спортзал, а наш стадіон приймає команди обласного рівня. Микола Різник – прогресивний голова, і з ним ми зробимо ще більше. Опішнянська громада – туристична громада. Ми зможемо прославляти рідне Глинське та створювати привабливі умови для гостей усієї громади. Я народився і проживаю в Заїченцях. Тепер ми будемо у складі Опішнянської громади. І я переконаний, що разом з командою Різника ми зможемо вирішувати найактуальніші проблеми наших сіл. Мале підприємництво є гарантія розвитку успішної громади. В Опішнянській ОТГ ми працюємо над підтримкою малого та середнього бізнесу, які є основними наповнюючими місцевого бюджету. Маючи соратників в селищній раді, ми зможемо зробити ще більше корисних справ. Треба, щоб із Миколою Різником була уся його команда, налаштована на плідну працю та результат. Бо без неї в роді складно приймати рішення для розвитку нашої громади. Я в команді Миколи Різника, бо хочу, щоб мої сусіди та жителі сусідніх вулиць мали доступного депутата в селищній раді. З цією командою у нас все вдасться. Опішнянська громада колосально змінилася, і я в команді Різника, щоб зробити її більш сучасною і успішною. Опішнянська громада створювалася довго і складно, але сильним лідером зробила значний ривок вперед. Переконаний, усі зміни ще попереду, і тільки з сильною командою можна добитися ще більшого. Разом зробимо ще більше!